У мене виникла проблема в тому, що я не могла підтягнути свій сертифікат про вакцинацію у додаток «Дію». Прочитавши в мережі, що можуть допомогти у відділі ЦНАПу, я звернулася до їхнього працівника. І в дуже короткий термін ми все вирішили, мої сертифікати вже є в додатку. Так розповідає про свою проблему жителька Кам'янця-Подільського Вікторія, яка звернулася за допомогою до спеціаліста Центру надання адміністративних послуг. Наразі у ЦНАПі Кам'янця-Подільського працює 18 адміністраторів, які надають 278 послуг, розповідає начальниця управління надання адміністративних послуг Кам'янець-Подільської міської ради Ірина Остафійчук. Наразі для генерування ковід-сертифікатів призначена одна відповідальна особа. За необхідності будуть підключатися волонтери, які будуть також працювати пліч-опліч з нами. Наразі основна допомога, яку надає спеціалістка Центру адміністративних послуг – це генерування ковід-сертифікатів у мобільному додатку «Дія», каже адміністраторка Юлія Болош. Якщо людина приходить з проблемою, не може завантажити, не знає, як завантажити ковід-сертифікат, в неї не виходить, тоді ми їй в цьому допомагаємо. Або реєструємо на порталі «Дія», або реєструємо безпосередньо в її телефоні. Для цього в телефоні телефон має підтримувати останню версію додатку «Дія», потім ми по встановленому меню, яке нам надіслало Міністерство цифрової політики, допомагаємо людині згенерувати цей сертифікат, і буквально за декілька хвилин він з'являється в документах, і людина може спокійно користуватися ними. Юлія Болош додає, хто може звернутися за допомогою встановлення ковід-сертифікатів у додатку «Дія». Люди, які навіть не мають ідентифікаційних номерів, але мають ID-паспорт або мають закордонний біометричний паспорт. Тому що для того, щоб згенерувати ковід-сертифікати, необхідний наразі ОНЗР, номер, який є тільки в цих документах. Заступниця начальника управління охорони здоров'я Кам'янець-Подільської міської ради Наталія Боршуляк-Пастух розповідає, чому виникла необхідність відкриття даного пункту. Люди не зовсім розуміли, як їм це все генерувати, як ці сертифікати генеруються в застосунку «Дія» на порталі «Дія». Якщо з медичної точки зору лікарі можуть змінити, відкоригувати дані, внесені в електронну систему охорони здоров'я, то всі запитання, які стосувалися саме застосунку і якихось дій, пов'язаних з порталом «Дія» і застосунком «Дія», то тому виникла така необхідність про відкриття даного пункту. Додає, чому саме у ЦНАПі облаштували пункт допомоги. Ці люди вже працюють з цим додатком, вони мають досвід і не мають розуміння, як з ним працювати. За словами уповноваженої особи за розвиток цифрової трансформації Хмельницької обласної державної адміністрації Дарії Арбітман, найближчим часом в Хмельницькій області запрацюють такі пункти з підтримки «Дії» в інших районах області, а саме у Шепетівському районі, Кам'янець-Подільському та Хмельницькому. Їх перелік ви зараз бачите на екрані. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.